Повноцінне функціонування психіатричних закладів України під загрозою. Асоціація психіатрів країни заявляє про масове урізання фінансування цієї сфери. На цей рік передбачено скорочення фінансування даного напрямку вдвічі. У зв'язку з цим асоціація звертається до Президента України, прем'єр-міністра та чиновників для того, щоб вищий ешелон влади взяв під контроль дане питання. Крім того, найменше фінансування отримали лікарні, в яких перебувають пацієнти з хронічним перебігом хвороби, з втраченими соціальними зв'язками і навичками, тривалим перебуванням у стаціонарних умовах з ознаками госпіталізації. Стало відомо про масове скорочення психологів із психіатричних лікарень. Скорочення торкнеться й інші лікарняні посади. Однак психологічну службу, схоже, скасовують повністю. Ця подія, як мені відомо, не ініційована адміністраціями лікарень, а є результатом впровадження, по суті, антисоціальної медичної реформи, яка спускається згори з неминучістю лавини. Психотерапевт зазначає, психіатрія без кваліфікованих психологів неможлива. У результаті постраждає точність у діагностиці хворих, а отже знизиться ефективність терапії. Пацієнти та їхні родичі будуть позбавлені можливості отримувати психологічну допомогу в процесі лікування. Віталій Матусевич наголошує, для деяких психіатричних відділень, дитячих, підліткових відділень первинного епізоду посада психолога просто життєво необхідна. Стало відомо про масове скорочення психологів із психіатричних лікарень. Скорочення торкнеться й інші лікарняні посади. Однак психологічну службу, схоже, скасовують повністю. Ця подія, як мені відомо, не ініційована адміністраціями лікарень, а є результатом впровадження, по суті, антисоціальної медичної реформи, яка спускається згори з неминучістю лавини. На думку фахівців даної сфери, проблема не в медичній реформі, а саме в урізанні фінансування. У нас в психіатричній лікарні скорочення персоналу майже на третину. В цю третину входять всі психологи. Це дивна історія, бо наші відділення вже потерпали від браку кадрів, особливо молодшого медичного персоналу. Ну бо зарплата мінімальна, а клієнти дуже специфічні. Справа у нових правилах фінансування, а саме брак коштів навіть на мінімальну заробітну плату. У результаті скорочення – неможливість надавати послуги в необхідній кількості, а це пряме порушення Конституції України, а саме статті 49. У ній йдеться – кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Менше пацієнтів не значить, що по вулицям почнуть бігати божевільні. Але психічне здоров'я – це про всіх нас. Ми не зможемо в повній мірі отримувати допомогу щодо цілої низки напрямків. У свою чергу уряд України дав свої пояснення – дефіцит. Однак питання залишається відкритим. Більше ніж 1600 договорів, укладених з медичними закладами по всій Україні, 984 лікарні мають дефіцит. Що це означає? Що вони отримують коштів в 2020 році менше, ніж це було в 2019 році. І це зменшення, воно від 10 до 50% по деяких лікарнях, деяких медичних закладах. Я доручив департаментам охорони здоров'я надати до МОЗу повну інформацію щодо планів так званої оптимізації мережі, які наслідки будуть щодо скорочення медичних працівників, щодо інших наслідків. Звісно, що реформа потрібна, ми ж не ідеальні і є що розвивати та змінювати. Та реформа – це про розширення та розвиток, а не про те, щоб зруйновувати повністю, як є, а там подумати, що створювати. Ілля Котунов та Ярослав Конуненко. Харківські звістки.